Більше про конференцію миру та імплементацію мирного плану України поговоримо з гостем нашої студії Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Сьогодні наш гість. Пане Євгене, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Так, вітаю. Пане Євгене, от як ми бачимо, гуманітарна складова зараз на порядку денному. Минулого тижня в швейцарській Лозанні говорили про гуманітарне розмінування. Сьогодні у канадському Монреалі говорять про повернення полонених, повернення українських дітей з російського полону, можна і так навіть сказати. Як ви вважаєте, а як взагалі українська дипмісія, наскільки вдало працює останні два з половиною роки над поверненням і українських полонених, українських військових полонених, українських дітей з Російської Федерації? Ну, насправді, абсолютно впевнений, що наші дипломати роблять усе можливе. І ми маємо чудові результати. Насправді, як на мене, найбільшим, найзначущішим саме політичному вимірі результатом був ордер на арешт Володимира Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом. Інша справа, що дійсно ми не бачимо якогось прямого наслідку, тобто Путін, безумовно, не арештований, навряд буде арештований найближчі місяці чи навіть роки, але це вже надзвичайно великий міжнародний жест, і, безумовно, це наслідок роботи наших дипломатів. Щодо конкретно повернення, щодо якраз таки людського виміру, ми можемо бачити, насправді, майже кожен тиждень новини про повернення або дітей, або військовополонених, або цивільних. Тому бачу сенс говорити про те, що це здійснюється настільки ефективно, наскільки це можливо. 60 країн зараз представлені в Монреалі. Це велика кількість. Наскільки взагалі наші партнери зацікавлені от в роботі в цьому вимірі? 60 країн – це майже третина усіх країн, які є в світі. Тому це, безумовно, дуже велика цифра. І при цьому варто зважити на те, що деякі країни, які теж, очевидно, хотіли б долучитись до цих дискусій, банально не змогли цього зробити через певні обмеження їх дипломатів. Я б, насправді, говорив навіть про більш ніж 70 чи 80 країн, тому що понад 80 країн свого часу підписали комюніке формули миру, саміту формули миру, і, вочевидь, вони теж підтримують пункти про гуманітарне реагування. Ми можемо бути в цьому впевнені, тому що пункти якраз таки про людську безпеку, про гуманітарну складову, вони зазвичай набагато менш контроверсійні. Люди на всій планеті загалом згодні з тим, що вбивати когось погано, з тим, що катувати людей в полоні погано. І тому країни, які навіть не підтримують Україну, наприклад, військово і навіть фінансово, можливо, не підтримують, тому що не мають на це ресурсу або не вважають це першим пріоритетом, вони все одно доєднуються саме до таких більш гуманітарних, хоча б декларативних ініціатив для того, щоб показати, що вони цивілізовані. А в чому найбільша небезпека того, що людей не повернуть назад в Україну? Насправді, це дуже-дуже сумна перспектива не бути повернутим, тому що навіть якщо ви не є військовополоненим, тобто якщо ви умовно уникаєте тих безумовно жахливих катувань, які, на жаль, здійснюють росіяни, ви все одно лишаєтеся в країні, яка, ну, навряд про вас піклується. Тобто ситуація з дітьми взагалі жахлива, те, що от було тільки що у нас у включенні, має викликати питання на усіх рівнях, тому що дійсно це фактично викрадення дітей, і неповнолітні українці стають не по своїй волі неповнолітніми росіянами. Це абсолютно жахливо. Також можна говорити навіть про людей похилого віку, які теж так чи інакше можуть опинитися на території Російської Федерації. Такі випадки були. З ними теж абсолютно ситуація незрозуміла, тому що вони ніяк не можуть повернутися до України. В них немає грошей. Росіяни в жодному разі не будуть їм співдіяти. Ось тому головна проблема, я б сказав так, якщо ви опиняєтеся на території Росії, ви опиняєтеся на території держави, яка про вас точно не буде піклуватися. Примусова асиміляція. Таку фразу сказала Ольга Стефанішина під час свого виступу в Монреалі. Як взагалі протидіяти цьому? От ви кажете, що Росія не піклується про людей, але вона їх фактично утримує в заручниках. Ну, дивіться, тут можна подивитися на те, навіщо це роблять росіяни. Я б назвав принаймні дві причини, з яких вони, скажімо, займаються цим, ще раз, незважаючи на те, що це викликає питання до них на міжнародній арені. Перша причина – вони хочуть показати всім навколо, саме міжнародній спільноті, що вони так можуть. Тобто, що їм за це або нічого не буде, або буде щось несуттєве. Тобто, довести певним чином свою вищість. І друге питання, власне, на що вони орієнтуються, це те, що вони вважають
навіть їх суспільство вважає це цілком правильним, тому що, знаєте, якщо заглянути в російський підручник з історії, там дуже важко знайти щось про незалежну Україну. Безумовно, вони вважають їх якимись неправильними росіянами, так званими соотечественниками. Це і є головна причина. Чи можемо ми цьому протидіяти тут, знаходячись в Україні? Так, кожен українець може цьому протидіяти, надаючи розголос, причому розголос – це надзвичайно важливо саме міжнародний. Якщо у вас є Twitter, Instagram, Facebook, ви можете перепостити, наприклад, якусь інформацію від Міністерства закордонних справ англійською мовою про ті жахи, які роблять росіяни з українськими полоненими. Обов'язково зробіть це. Насправді кожна людина може отак поширивши дійсно допомогти. Тобто, наскільки я зрозумів, там глобальних наслідків через це Росії не буде. Скажімо так, не в період керівництва Російською Федерацією Володимира Путіна. Ми маємо бути реалістами, саме притягти до суттєвої відповідальності, тобто не просто полегшити життя наших військовополонених ситуативно, а саме притягти до відповідальності тих полковників, генералів і навіть найвище військово-політичне керівництво відповідальне за катування, за викрадення і за примусову асиміляцію ми зможемо лише після зміни політичної влади на території Російської Федерації. І тут уже відкривається дуже багато варіантів, як щодо того, коли це може статися і як це може статися. А в чому зараз головна складність повернення от таких людей назад додому? Ну, насправді, тут є кілька особливих моментів. Перший момент – це, як не дивно, медійність конкретних особистостей. Поясню. Коли я говорив про те, що варто репостити, наприклад, заяви від Міністерства закордонних справ, ми маємо звернути увагу на те, що Міністерство закордонних справ України і інші офіційні органи ніколи не постять конкретні імена. Чому це важливо? Чому важливо їх не розголошувати? Тому що росіяни, якщо вони побачать, що когось хочуть витягти більше, ніж когось іншого, вони 100% захочуть чогось більшого для цю людину. Тобто, не дарма ми говоримо про обміни полоненими, були різні формати. Були формати обміну одну людину на одну людину, були формати, коли ми віддавали менше полонених росіян, вони віддавали більше полонених українців, але кожен раз, якщо ви конкретно розголошуєте ім'я людини і починаєте про неї кричати окремо від усіх інших, на жаль, росіяни збільшують за неї ціни. Оце може бути проблемою. А чому росіяни дуже часто зривають обміни? Я думаю, тут є теж принаймні два виміри. Перший вимір, який ми з вами бачимо, тобто це питання того, що вони просто хочуть показати, що їм, в принципі, ну, все одно. Тобто, в будь-якому разі така поведінка – це демонстрація сили чи для свого внутрішнього спостерігача, глядача, ось, або демонстрація сили для української сторони. З іншого боку, це все-таки демонстрація певної недоговороспроможності. Але, знов-таки, уже, скажімо, за 2,5 роки дуже багато хто вивчив, що з росіянами домовлятися, ну, собі дорожче. А друге питання – це питання їх внутрішніх проблем з цими полоненими. Наприклад, такі випадки мені теж відомі. Ставалося таке, що людина була внесена в список на обмін, і за 2 чи 3 дні до обміну її, вибачте, хтось з наглядачів так сильно приклав, що вона або, в принципі, на жаль, мертва вже, або, ну, скажімо так, не в презентабельному вигляді для обміну. І росіяни для того, щоб міжнародні організації, які слідкують за обмінами, не написали в своїх звітах, або, принаймні, скажімо так, це не вийшло прям надзвичайно медійну історію. Просто не обмінюють цю людину. Перестаралися. Але, чесно кажучи, коли вони повертають наших військових з полону, ну, це жах. Страшно дивитися на людей, до чого вони доводять взагалі людей. А ще росіяни приховують списки. Вони не подають, скільки взагалі військовополонених у них перебуває. Чому так? Військовополонені часто потрібні росіянам ще й для провокації. Ми можемо згадати надзвичайно відому провокацію в Оленівці. Власне, коли росіяни буквально вбили наших військовополонених, при цьому заявили, що це українська артилерія обстріляла. Звісно, коли ви не виносите в публічне поле якісь списки, це означає, що набагато важче ідентифіковувати людей. І, відповідно, якщо вони захочуть знов провести якусь провокацію і, наприклад, використати військовополонених для чогось, ну, умовно кажучи, влаштувати провокацію, в якій взагалі вони не мають бути задіяні, саме як військовополонені, а придумати їм якусь нову роль. Якщо можна буде потім ідентифікувати, що ця людина, значить, у неї такий
ім'я, прізвищ, і вона була в списках на обмін, це 100% викличе питання. Ця історія насправді може тягнутися роками. Тут ще одна важлива історія. Дивіться, якщо все-таки Російська Федерація, я впевнений, що такий момент настане, власне, змінить своє військово-політичне керівництво внаслідок тих чи інших подій, дуже багато людей, які займалися катуваннями і, скажімо, шкодили обмінам, шкодили українським дітям, українським військовополоненим, вони ж продовжать в ній жити. Ось. І, відповідно, за ними вже можна буде полювати. Тобто це можуть робити міжнародні організації, такі як Інтерпол, можуть робити наші спецслужби. І зрозуміло, що вони хочуть прибрати якомога більше інформації з публічного простору про тих полонених, з якими вони мають справу. Банально, щоб потім не нести ніякої відповідальності. Ви вже згадали міжнародний ордер від МКС Путіну. Як цей ордер взагалі впливає на швидкість прийняття рішення щодо обміну? Ну, дивіться, я думаю, що все-таки ордер, який нависає над Володимиром Путіним, це радше питання того, наскільки сильно він тепер захоче триматися за владу. Тому що це теж, скажімо, допомагає йому бачити себе людиною, яка от обов'язково має лишатися на чолі Росії, тому що це не тільки безпека Росії, ну, на його думку, але й його особиста безпека, тому що якщо він перестане бути президентом, він може бути виданий. Щодо того, чи допомагає це, ну, я тут радше буду песимістом, радше ні. Тобто, якщо можливо, коли тільки його видали і був якийсь шоковий ефект, а я пам'ятаю, він був дійсно доволі шокуючим, то тоді можливо, росіяни могли йти на якісь поступки, просто дивлячись на цей ордер. Зараз, на жаль, я впевнений, цього не відбувається, тому що це ж не питання того, що ви віддасте нам всіх полонених, і ми відкличемо ордер. Такого точно не буде, тому він радше просто не звертає на це уваги. Давайте ще обговоримо одну дуже цікаву тему – вибори в Грузії, але спочатку невеликий матеріал. Євроінтеграція Грузії на паузі, масові порушення на останніх парламентських виборах і суперечливе законодавство ведуть країну у протилежний від Європи бік, кажуть у Євросоюзі. Чи має ЄС інструменти впливу на владу грузинської мрії, яких змін повинна досягнути країна, щоб повернутися на європейський шлях? Дивіться далі. На протестах у Тбілісі поруч з грузинськими прапорами – європейські. Люди вийшли на вулицю відстояти свої голоси після масових порушень на виборах. Перемогу провладної партії «Грузинська мрія» прихильники опозиції вважають вкраденим європейським майбутнім. Мою країну окупувала Росія. Вибори були нечесні. Це все було фейком. Тому я хочу захистити свободу і моє майбутнє – наш європейський напрямок. Ми боремося за свободу та незалежність уже десятиліття. Грузинський народ, особливо молодь, заслуговує на можливість навчатись та працювати за кордоном. Грузія – дуже європейська країна, і наше майбутнє в ЄС, на Заході. Понад 80% грузинів підтримують європейський напрямок своєї країни. Це дані Національного демократичного інституту. Грузія, так само як і Україна, підписала угоду про асоціацію з ЄС та користується безвізом, подала заявку на вступ і отримала статус кандидата. Але в жовтні цього року Євросоюз фактично заморозив процес грузинської інтеграції та урізав фінансову допомогу. Приводом стали останні законодавчі зміни в країні, впроваджені партією «Грузинська мрія», а саме ухвалення законів про прозорість іноземного впливу та сімейні цінності і захист неповнолітніх. Їх прийняття супроводжувалося масовими акціями протесту. Активісти розцінили їх як загрозу свободі слова, громадянському суспільству та правам ЛГБТ-спільноти. Ці закони переписані з російських, кажуть в опозиції. Розкритикувало документи і політичне керівництво Євросоюзу. Для продовження євроінтеграції Грузія повинна скасувати ці закони. Так сказав головний дипломат ЄС Жозеп Борель під час презентації звіту про досягнення країн-кандидаток на вступ до Євроспілки. За його словами, проведення парламентських виборів з порушенням лише закріпило тенденцію грузинської влади, що відділяє країну від ЄС. Грузія провела парламентські вибори, на яких були зафіксовані серйозні порушення, і це потрібно розслідувати і вирішити прозоро та незалежно. Якщо буде політична воля з боку керівництва Грузії, ми пропонуємо чіткий шлях до повторного залучення на шляху до Європейського Союзу. Скасування закону про іноземний вплив, який має стримувальний ефект на громадянське суспільство та медійні організації. Також закону про так звані сімейні цінності – оскільки дискримінація не є цінністю в нашій сім'ї Європейського Союзу.
Водночас новообраний уряд партії «Грузинська мрія» заявляє, що курс на євроінтеграцію залишається пріоритетним у його зовнішній політиці. За словами прем'єр-міністра Іраклі Кобахідзе, до 2030 року Грузія повинна вступити до Євросоюзу. Але це не більше, ніж гра у подвійні стандарти, щоб задовольнити і Кремль, і проєвропейське суспільство, каже дослідниця Тінатін Ахладіані. Усе, що вони роблять, усі їхні дії заперечують сказане. У такий спосіб вони можуть далі задовольняти Кремль, бо Грузія справді не прогресує в євроінтеграції. Але й задовольняти людей, які вірять в європейський курс. Вони знають, якщо відмовляться від членства Грузії в Європейському Союзі, то втратять усіх. І в Грузії буде революція. А уряд цього не хоче. Тому про людське око вони кажуть, що вони європейці, але насправді не бачать там майбутнього своєї країни. Євросоюз має невеликий вибір, як вплинути на нинішню владу у Грузії, каже дослідниця. За її словами, зараз на розгляді у Раді ЄС санкції проти грузинських олігархів та їхнє оточення. Але щоб ухвалити цей закон, потрібна згода всіх країн-членів. І зробити цього поки що не дає лояльна до нинішнього грузинського уряду Угорщина. Віктор Орбан вже встиг побувати на переговорах з новою владою одразу після виборів. Європейські лідери мають намір обговорити з ним майбутнє Грузії на саміті наступного тижня. Його проведуть у Будапешті. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Євгене, як Володимир Зеленський сказав, що Росія перемогла в Грузії все-таки. Ви згодні з цим тезисом? Ну, дивіться, перемогу можна констатувати тоді, коли російський прапор буде над грузинським парламентом. Це радше не так. Тобто, це було сказано, очевидно, чому? Для того, щоб увагу міжнародної спільноти прикути до Грузії, що безумовно важливо. Ось. Але поки що ми можемо говорити про те, що Грузія безумовно опинилася в більш складній ситуації, ніж навіть була кілька років тому. Поясню, чому. Ситуація з російським впливом в Грузії, вона кардинально, наприклад, відрізняється від ситуації, яка була в Україні в 2014-му, тобто 2013-му, напередодні Революції Гідності, за двома пунктами. Перший пункт – Грузія банально менша країна, Росії треба долучати набагато менше ресурсів для впливу на місцеві еліти. А другий пункт – це те, що, власне, Грузія стала уже, виходить, наступним кейсом гібридної агресії Росії. Тобто ми не говоримо про 2008 рік, який був до 2014, але ми говоримо про сучасний стан речей і те, що росіяни навчилися на тому, що було на Майдані. Наприклад, пам'ятаєте, коли Янукович просто відмовився підписувати асоціацію? В Грузії ніхто ніколи не відмовиться підписувати асоціацію. Значить, не буде цього каталізатора. Навпаки, для того, щоб громадянське суспільство почало протестувати, для того, щоб проєвропейські громадяни виступали радикально проти, власне, дії їх уряду. І тому ми можемо говорити про те, що є повзучий наступ росіян, але їх перемоги поки що в Грузії, на мою думку, немає. Другий кейс гібридної війни. Так. Успішний? Ну, дивіться, ще раз, ми зможемо говорити про те, що Грузія опинилася повністю під російським впливом і не може бути ніяк з нього, скажімо так, повернена назад, тільки коли, наприклад, вона війде до Митного Союзу, ОДКБ, а Володимира Путіна будуть там вітати оплесками. Тобто такого не сталося. Така перспектива є. Не треба, там, скажімо, приймати в теплі ванни і думати, що такого ніколи не може статися. Така перспектива є, але вона ще не наступила, і для того, щоб вона так ніколи і не наступила, власне, Європейський Союз має продемонструвати якомога більш жорстку позицію. І, ну, будемо чесні, скажімо, не в поганому сенсі цього слова, а в якнайбільш дієвому сенсі цього слова, спровокувати грузинське суспільство на те, щоб, власне, протистояти повзучій російській агресії. А третій кейс може бути в Молдові? Молдова. Ну, дивіться, Молдова, тут є питання ще географії, як не дивно. Молдова знаходиться, якщо не брати до уваги Придністров'я, яке насправді навіть у військовому плані, принаймні Молдові, не сильно наразі загрожує. Ми можемо сказати, що вона банально знаходиться ближче до Європейського Союзу, і вона оточена союзниками, такими як Румунія і Україна. Тому в Молдові я прогнозую, що ситуація може бути набагато кращою. Інше питання в тому, чи, наприклад,
наприклад, суди, які зараз безумовно в Молдові розпочнуться унаслідок того, що і результати виборів, і результати референдуму щодо європейського майбутнього країни, вони, скажімо так, там в межах статистичної похибки. Питання в тому, чи дійсно молдовські суди будуть достатньо чесними, достатньо некорумпованими для того, щоб ухвалити серйозні і чесні рішення. А грузинські будуть чесними? Тому що зараз, якщо я не помиляюсь, 57 справ щодо фальсифікацій на виборах розглядають. От що, що вони, як вони будуть? Я, на жаль, радше впевнений в тому, що ті реформи, які свого часу провів Міхаїл Саакашвілі в Грузії, і за які абсолютно несправедливо поплатився і зараз, власне, терпить від нинішньої грузинської влади, вони все-таки, принаймні в сфері суду, були нинішньою грузинською владою відкочені на достатню довжину. Тобто ми можемо говорити про те, що все-таки грузинські суди можуть виносити нечесні вироки. Я не буду казати, що всі з них будуть нечесними, але до цього треба бути готовими і орієнтуватися у плані оцінки виборів, як би це дивно не звучало, варто саме на певні громадянські групи, на які чинити вплив влада не може. Ось, а якщо і може, то це мають бути якісь жахливі методи залякування, але тоді про це стане відомо. Ось, відповідно, варто орієнтуватися на грузинські громадські організації, які займаються питаннями виборів. І отут дуже важливий один момент. Саме закони, які вводив грузинський парламент, власне, про російські сили, вони були спрямовані на те, щоб обрізати європейське фінансування для цих організацій. Саме тому Європейський Союз зараз дуже сильно виступає проти таких законодавчих ініціатив в Грузії. А як ви взагалі розглядаєте подальші події в Грузії? Що буде там відбуватися? Дивіться, важко прогнозувати, це я точно можу сказати. Питання в тому, чи може це перейти дійсно в щось віддалено схоже на нашу революцію гідності 2014 року. Можемо згадати, що грузини регулярно виходили на протести з різних питань. От, наприклад, найвідоміші питання – це дійсно так званий закон про іноземних агентів, про іноземний вплив, калька російського закону про іноземних агентів, яке обрізає, власне, фінансування громадським організаціям. Чи можемо ми говорити, що от станеться саме такий сценарій Євромайдану? Я казав би, що все-таки зараз радше ні, принаймні зараз. Чому? Знов таки, питання ресурсів. Росіянам надто легко, наприклад, тих же грузинських олігархів підім'яти повністю під себе. Жозеп Борель і, власне, взагалі європейська дипломатія працюють над тим, щоб вводити санкції проти олігархів грузинських і часто навіть грузинсько-російських. От. Але вони зможуть отримувати додаткові кошти саме з Росії. Ще раз, масштаб питання для Росії набагато менший, ніж в Україні, і саме тому росіяни, скоріш за все, зможуть забезпечити їх лояльність, навіть незважаючи на європейські санкції. Тому олігархи і взагалом еліти не підтримують такий рух. Лишається, звісно, певний відсоток, 10-20%, що громадянське суспільство саме зможе організуватися, але це радше малоймовірний сценарій. Якщо Росія все-таки переможе в Грузії, наскільки от цей процес відкотить Грузію від Європи? Ну, я думаю, мінімум на років 10. Поясню, чому. Знов-таки, це питання, якої перемоги. Як я вже згадував, або це фактична перемога, там, входження Грузії до інтеграційних структур російських, або це перемога у плані того, що просто нинішня грузинська влада, ну, буде просто проросійською, не буде, наприклад, допомагати Україні жодним чином, що, власне, і відбувалося до цього. Ну, тут ми можемо сказати, що якщо це буде дійсно тотальна перемога росіян з інтеграцією Грузії в сферу російського впливу, це дійсно 10 років. Це дійсно 5-10 років, тому що навіть якщо там за кілька років переможе новий уряд, це треба буде виходити, треба буде узгоджувати назад законодавство, треба буде докладати зусиль для того, щоб, власне, в політичній сфері все відбувалося більш проєвропейське, як це було до цього. Ось, якщо це ситуативна перемога, тобто просто перемога на цих виборах, і нинішній уряд буде лишатися в такому плані політичної невизначеності, навіть на наступних виборах, можливо, навіть дострокових, якщо цей уряд не впорається, може бути знов взяти європейські курси, Європейський Союз продовжить інтеграцію Грузії. Пане Євгене, на жаль, наш час добігає кінця. Дуже вдячний за цю розмову. Будемо обов'язково слідкувати за всіми цими подіями і обов'язково з вами обсудимо їх наступного разу в студії. Дякую, що сьогодні прийшли до нас. Дякую. Будемо раді бачити вас ще. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма».